Коротше, у нас сьогодні розклад такий. От у нас є два трактора. Коротше, розклад такий. У нас є два трактора. Є файтер, а є скаут 40-ка. От, і ми будемо зараз попробуємо боком роздати на озері на тому тракторі. Коротше, на, тримай. Я буду. Херня повна. Знаєш чому? Що виворіт маленький в нього. І він не хоче взагалі. Вообще, мені кажеться, сороковочка буде поярче. Не хоче ставати боками. Ой, сороковочка. Ну, видно. Гасі поки.